Терористи і народний спротив – давня зброя російської ФСБ. Ось кадри терактів в Росії. Там убивали дітей, знущалися над заручниками. Колишні КДБшники запевняють, вбивства та захоплення – справа російських спецслужб. Така, мовляв, тактика – залякати, щоб подавити спротив народу проти влади. У Росії це, здається, вийшло. І тепер кремлівські генерали взялися за Україну? Чи готують в Україні новий Беслан? І що буде з тими диверсантами, яких затримали? Гроші провели вже друге розслідування. Ці кадри облетіли весь світ. Автоматники захоплюють Краматорський райвідділ міліції. Вони стрімко займають позиції і діють настільки злагоджено, що не лишається сумнівів. Це ніяка не самооборона, а військові професіонали. До того ж, виявляється, іноземці. Бойовик радить відійти за Порєбрік. Це слово – мовна візитівка Петербургу. В Україні, навіть на російськомовному Донбасі, кажуть просто «бордюр». Лінгвістичний прокол загарбників – далеко не єдине свідоцтво участі російського спецназу в подіях на сході країни. За останній місяць ми затримали таку кількість диверсійних груп і шпигунів, і диверсантів, яку затримували за всі часи незалежності України. Служба безпеки щоденно відловлює диверсантів, серед яких чимало кадрових співробітників російських спецслужб. Відомо насправді, що і не тільки в Слов'янську, а в багатьох східних областях діють і вже не ховаються диверсійні групи, які були створені, як ми тепер чітко розуміємо, і більше того розуміємо, наскільки небезпечно вони. Про те, що в Росії є підрозділ спеціальних закордонних операцій, ще рік тому розповідав в ефірі сучасний Геббельс Дмитро Кисельов. Російські сили спеціальних операцій з можливістю діяти за рубежом. Тож питання стоїть не в наявності у Путіна диверсійних підрозділів, ладних вбивати українців. Значно важливіше, чому українські спецслужби не змогли попередити проникнення іноземного спецназу. А як можна працювати, якщо, скажімо, коли прийшов Янукович, то фактично всі силові структури були підпорядковані російським спецслужбам. Це ж не секрет вже. Експерти з міжнародної безпеки, який багато років працював у Радбезі, визнає, всі українські структури, які мають протидіяти агресору, свідомо, роками руйнувалися владою Януковича. В нього була домовленість з Путіним і фактично всі силові структури, починаючи від Міністерства внутрішніх справ, Міноборони, спецслужби, зовнішня розвідка, все це було віддано фактично під управління і під інфільтрацію російських спецслужб. Це абсолютно однозначно. Це підтверджує впливовий військовий аналітик Дмитро Тимчук. За його даними, в 2010-му було фактично знищено спецвідділ СБУ, який протидіяв підривній роботі Росії. Таким образом, на протяжении 2010-го и 2013-го годов ФСБ и ГРУ получили возможность фактически беспрепятственно работать против Украины, создавая на Юго-Востоке мощные агентурные сети, которые активизированы в настоящий момент. Як не намагається тепер Росія приховати факт військового вторгнення, це очевидно. Адже загарбники озброєні новітніми автоматами АК-100. Стволи на озброєні лише в російській армії. Взуття у них теж російське, вирахував журналіст Роман Недзельський. Це берці кросівки російського виробництва, їх виробляє компанія Butex. От. І що саме такі берці закуповують так само і силові підрозділи, тобто підрозділи російських силовиків. Форма сепаратистів дуже нагадує однострої російського спецназу ГРУ, який захоплював Крим. На сході навіть впізнали кримських окупантів. Порівняйте, ось бойовик у Сімферополі в березні, а це вже він у квітні в Слов'янську. Деякі військові диверсанти прикидаються козацькими дружинами. Командир відділення. Національна, ні, Народна гвардія Республіки Донбас, ІСУ Кірського козачого війська. А дехто навіть не приховує, що приїхав з Росії. Цей військовий у відкриту заявляє, що є підполковником російської розвідки і вимагає від міліціонерів міста Горлівка перейти на його бік. Начальником УВД міста Горлівки назначається Дульченко Олександр Федорович. Все його розпорядження виконуються безпрекословно. Поняли, да? Загалом від навали диверсантів і озброєних головорізів врятуватись вкрай важко.
Тому треба діяти рішуче, особливо зараз. Агентура вилавлюється вся просто дуже швидко. Значить, треба просто волю мати. А яка була воля, якщо наша вся еліта, економіка, взагалі все було спрямоване до цього часу на Росію? Попередня влада здала ворогу національні інтереси. Тож нинішньому керівництву доводиться розгортати масштабну боротьбу із наслідками зради. Щоденно з 26 лютого цього року СБУ і разом з МЗС передає або через МЗС України передаємо до Ради безпеки ООН доказову базу, щоденний моніторинг того, де, в яких областях і як здійснюється агресія проти наших мирних громадян. Не помічає руку Москви лише сама Москва. Весь світ бачить, що українські міста захоплюють російські диверсанти. Офіційно докази цьому будуть наведені вже 17 квітня, коли мають відбутися переговори між Україною, Росією, США та Євросоюзом. Щоправда, сама Росія зараз робить все можливе, аби ця викривальна зустріч не відбулася.